Олександрійка Антоніна Ближнікова звернулася до місцевого підрозділу ОКВП «Дніпро-Кіровоград» з метою переоформлення особового рахунку. Виявилося, що він заблокований. Мені сказали, що мій особистий рахунок заблоковано і лічильник знятий з обліку, тому що давно ніхто не приходив і не перевіряв показники лічильника. Жінці запропонували зробити повірку лічильника за власний рахунок, не дивлячись на те, що вона справно платила абонплату. Після повірки виплив чималий борг. З'ясувалося, що в мене борг 7200 гривень. Невідомо, звідки взявся цей борг, якщо його на протязі всього часу не в особистому кабінеті не було, ні тоді, коли я зверталася до них перед повіркою лічильника, теж такого боргу не було. При цьому жінка запевняє, що справно сплачувала за водопостачання. Всі платежі є, всі квитанції роздрукували, я все в мене є, все по показникам лічильника. Але мені ще сказали таке, що є загальний лічильник на будинок, і весь борг, який є за будинок, я повинна буду платити. Випадок Антоніни не єдиний. З подібними скаргами олександрійці неодноразово звертаються до керівництва міста. От всі ці люди сказали, що водоканал хоче, щоб вони сплатили від 30 до 50 тисяч гривень кожна. Схожа ситуація і у Кропивницькому. В п'ятиповерхівці у спальному районі міста вже рік стоїть внутрішньобудинковий лічильник на воду. Встановили прилад без попередження мешканців. Його люди знайшли на водогінній трубі в підвалі. Ніхто не предупреждав, собрання не було. Нічого не було. Прийшли, поставили нам цей водомір і тепер начисляють, на всіх розкидають, скільки тут набігло. Тож тепер, крім рахунків за показниками з квартирних лічильників, мешканцям нараховують додаткові кубометри із загального лічильника. І вдома в мене лічильник, я плачу по своїх кубах і плюс мені додають ці куби. І за ці куби я плачу. Хто-то може не платити, хто-то може не те саме, а я буду платити. В цьому місяці було 500 кубов. В тому місяці мені було 12 гривень заплатити, тепер 42 гривні. Чого? По якому вони розрахунку це розраховують у ці всі лічильники? Інша мешканка будинку, Людмила Артеменко, має повірений лічильник в квартирі, показники з якого систематично передає фахівцям водоканалу. Жінка не розуміє, чому має платити за даними загального лічильника. Нарахування з нього вона періодично отримує з березня минулого року. Кожного місяця. Вони мені дають, допустим, якщо я передаю показники 25-го або 26-го, вони мені передають, що в мене по кубам і плюс абонплата. А як уже 6-го і 7-го я передаю, вони тоді мені дають з домовим лічильником. От як вони розраховують іменно оцей показник у цього домового лічильника? Мешканка будинку Тетяна Сльозавіна підрахувала, що після встановлення загальнобудинкового лічильника, крім реально спожитої щомісяця, має додатково платити за майже 2 кубометри води. А це вдвічі більше, ніж використовує жінка. Ми дзвонимо їм і питаємо, а скільки нам платить за воду? І вони нам кажуть, що з общодомовим счетчиком така-така-та сума. А чого я должна платити за когось, за воду, якщо я не ворую? Я одна живу, я мало розходую воду. В ході роботи над сюжетом ми з'ясували, що ця ж проблема є і у знам'ячан. Перші загальнобудинкові лічильники води на Кіровоградщині почали встановлювати саме у Знам'янці ще у 2020 році. Людям було незрозуміло і нікому було незрозуміло, коли в мене у квартирі стоїть лічильник, от поставили общобудинковий лічильник і потім мені ні з того, ні з цього додають якусь кількість води, тому що хтось в будинку не платить або ще якась інша причина, не зрозуміло, у мене договір є на мій лічильник. У Знам'янці за цей час навіть встигли розробити свій алгоритм вирішення проблеми, але він передбачає тривалі судові процеси та індивідуальний підхід. Водоканал, наприклад, подає на споживача відповідний позов про стягнення боргу. Споживач подав зустрічний позов до водоканалу про визнання неправомірних їх дій і скасування оцих боргів. І ми в цих судах будемо виступати в особі захисту прав споживача виконавчого комітету Знам'янської міської ради.
Права споживача у таких випадках порушені, у тому, що загальнобудинкові лічильники встановлюються з порушенням. В Дніпро Кіровоград говорять, що встановлювати прилади їх зобов'язує закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Прилади мають допомогти боротися з тими, хто краде воду. Встановлюємо на воді вузол комерційного обліку, який дає можливість нам обраховувати, скільки будинок спожив, скільки спожили люди по своїм квартирним лічильникам. Та відповідно до методики, цей різниця між показників, вони розподіляються або нараховуються, або перераховуються на споживачів всього будинку. А абонентам, яким підприємство нараховує тисячі гривень боргу, водоканал радить встановлювати квартирні лічильники. Тоді, мовляв, платити треба буде менше. Тим часом в Олександрії міська влада через незрозумілі нарахування комунальників вже звернулась до обласних депутатів, яким підпорядковується водоканал. Офіційно звернувся з листами і до обласного водоканалу, і до керівництва обласної ради. Але публічно говорю про те, що ми не дозволимо, щоб в нашому місті відбувалися такі речі, які сьогодні відбуваються. Закон повинен працювати на людей і бути справедливим. Якщо хтось використовує його для того, щоб вирішити свої фінансові питання, то це несправедливо і ми цього не допустимо. Водночас Дніпро-Кіровоград планує і далі встановлювати загальні лічильники. Нині на Кіровоградщині такі прилади обліковують витрати води вже у 20% будинків. Олексій Маркулов, Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN.